Я дуже рада, що в моєму житті трапився Ukrainian Hub і цей чудовий проект Amarelo Azul, тому що я змогла розібратися з специфікою ведення в бізнесу в Португалії і також познайомилася з суперськими українськими жінками, які відкриють український бізнес і український сервіс у Португалії. І також я хочу дуже подякувати всім нашим менторам і менторкам за цю чудову організацію, за ці всі події і за те, що об'єднують українське.